У червні цього року інформаційне агентство «Укрінформ», зокрема школа молодого журналіста, запустила пілотний проект всеукраїнського юнацького конкурсу «Європа навколо мене». Дітям від 12 до 16 років було запропоновано надіслати на адресу конкурсу роботи у трьох категоріях, у трьох номінаціях – есе, тобто літературна робота, фотографія і відеоробота. Загалом за час конкурсу, а він тривав до 28 вересня, прийшло близько 55 робіт з усіх куточків України. Навіть дві роботи з-за кордону і з Росії прислали. Переможців визначити було важко, зізнаються організатори. За умовами конкурсу відібрали 9 найкращих робіт. Однією із переможців стала 9-класниця 10-ї школи Тернополя Наталя Станько. На конкурс вона надіслала есе «До Європи крізь тепло сердець», а також фотороботу «Творімо історію разом». Участь дівчина взяла випадково під час відпочинку у таборі, коли кожен мав вибрати для себе якийсь гурток. Наталя Станько обрала журналістику. Повідомила нам таку новину, що є можливість усіх дітей, що ходять на цей гурток, поспілкуватися з представниками «Укрінформ». Ну і, звичайно, це великий плюс, адже я в журналістику ще так не вникла. Добре, я не все знаю, ні, але мені подобається писати. Попри те, що любить писати, Наталя Станько має й інше захоплення. Школярка вже 7 років відвідує музичну школу. Конкурс юних журналістів для дівчини став вирішальним у виборі професії. Я дійсно хочу стати майбутнім журналістом, адже ось ця перемога, яка відчинила малесенькі двері до великої зали журналістики, підкреслила те, що я можу щось досягти у цій сфері.